Оптимістичні. Так визначили проміжні підсумки ЗНО 2021 у Закарпатті у Івано-Франківському центрі оцінювання якості освіти. Відповідальних за пункти тестування краю, що найдовше залучені до проведення зовнішнього незалежного оцінювання, відзначили нагородами. Так, всього троє в Україні цього року всоте долучилися до ЗНО. Серед них один закарпатець, директор Ужгородської класичної гімназії. Більше змінилася, наприклад, відповідальність залученого персоналу. От саме вчителі вже, наприклад, настільки навчені до маленької подробиці, дуже складний технічний процес, і він вже, так би мовити, відшліфований. І оце приємно, люди, які в цьому беруть участь вже, наприклад, разом зі мною вже 14-й рік, вони вже це, ну, досконало цим всім процесом володіють. На початках, коли запровадили зовнішнє тестування, це було дійсно, градус цього хвилювання був надзвичайно високий. Зараз, і ви теж правильно це сказали, це стало ніби нормою. 49,5 тисяч осіб цьогоріч здавали 12 предметів. Закарпатські випускники найбільше обирали традиційно історію України, українську мову і літературу, математику, а також біологію та англійську. Хочу подякувати всім керівникам департаменту освіти і науки управління освіти, які були починаючи з 2008 року. Система ЗНО під час адміністративно-територіальної реформи опинилися певним організаційним викликом. У зв'язку з децентралізацією ми отримали 60 органів управління освітою на місцях. Відповідно, рівень координації в силу певних обставин є набагато нижчий. Нові учні завжди важко, а також забезпечення дотримання протиепідемічних заходів, невчасно прийняті управлінські рішення, мова про звільнення 11-класників від ДПА після реєстрації. Такі основні складнощі ЗНО 2021 назвав Сергій Любінець. Серйозних конфліктів не було. Явка досить низька – від 38 до 86%, залежно від предмету. 6 учасників вилучено через порушення процедури. Крім цього, за системою зовнішнього незалежного оцінювання проводяться вступні іспити до магістратури. Це єдиний вступний іспит з іноземних мов і єдине фахове вступне випробування для тих, хто поступає на правничі спеціальності. В нас у місті Ужгороді 30 червня відбудеться тестування з у 9 пунктах тестування з ЄВІ, тобто це англійська, німецька, французька та їх одна людина в іспанську мову зареєструвалася, хто поступатиме в магістратуру. Таких учасників є 1989. Із них є 297 – це правознавці. Усі результати ЗНО будуть оголошені до кінця червня. Апеляцію можна подавати протягом 5 днів, а додаткова сесія запланована з 29 червня по 11 липня, результати якої оприлюднять до 23 липня.